кінотеатрі повний зал. Всі прийшли на кіносеанс стрічки з хеппі-ендом. Але назріває трагічний сюжет. Герой нашої історії – справжній супергерой. Пане Олеже, у першу чергу моя душа хотіла б написати від імені людини, незважаючи на професію. Я вірю у вас. Щиро переживаю і знаю, що в кінці обов'язково буде перемога. Ви вийдете і здобудете свій Оскар. Олеже, тримайтеся. Ви дуже смілива та вольова людина. На сьогоднішній день у мене тільки одна мрія. Це не гроші, слава, а щастя та мир в нашій Україні. Щоб повернулися всі хлопці з передової живими. Та випустили всіх українців з російських в'язниць. Герой нашої історії – справжній супергерой. Однак коли ж настане хеппі-енд? Ви нам дуже потрібні для розвитку нашої культури і нашого українського кінематографа. Знімальна група зібрана і потребує свого режисера. Не опускайте надії у жодному разі. Ми зможемо все, якщо будемо разом.